Від привітання агресора до церковного конфлікту настоятель храму на Волині у соцмережах побажав Путіну довгих років життя та міцного здоров'я. І парафіяни обурилися. Більшість тепер бачити його в своєму селі не хочуть. І планують перейти до Православної церкви України. Щойно історія набула розголосу, священник УПЦ Московського патріархату Олексій Шаран спробував виправдатися, мовляв, привітав Путіна випадково. Та люди в це не вірять. І навіть до СБУ поскаржилися. Желаю здоров'я, терпіння, оптимізму і всякого добра на многое і благое лето. Ось це привітання Путіну з іменинами нещодавно написав на своїй сторінці священник Української православної церкви Московського патріархату Олексій Шаран. Невдовзі він видалив допис, але селяни встигли його побачити і збунтувалися. Вони нормально воюють, Росія з Україною. Були раніше дві сестри, тепер я воюю, то як таке може бути нормально? Після невдоволення селян піп заходився виправдовуватися, мовляв, сталася помилка. Написав, що він це випадкова розсилка, всіх Володимирів поздравляв. Але ж ми ж бачили, це було на сторінці Володимира Путіна, під його фотографією. І тим більше коментар був на російській мові. Я не думаю, що він всім Володимирам на російській мові відправляв. Тобто в будь-якому випадку це ясно, що ніякий не фейк був. Але жителів Галинівки, де майже 10 років служив священник, такі пояснення не задовольнили. І його вигнали. Напередодні парафіяни зібралися біля храму та почали збирати підписи щодо переходу до Православної церкви України. Чекали на зборах і Олексія Шарана. Та він не прийшов. Раїса, далі підходьте, хто стоїть. Те, що молився в своїй записці за здоров'я, за Кирила, нам не подобалося. Але ми це проковтнули, скажімо так. Потім на Різдво, дуже велике свято, він лишив свій прихід, лишив нас і поїхав в Росію колядувати. Потім він розказує, як він там колядував і як їх там приймали. А поки більшість селян під церквою голосують за перехід, у храмі править уже інший панотець. Теж із Московського патріархату. На службі присутні зо 10 парафіянок, які захищають колишнього священника. Відчиніть, будь ласка, церкву. Що це за поведінка? Ну, чого то ви маєте? Є нас 5 прийшло, бачили скільки. І так буде. Я нікуди не їду. Ну, як він так зробив, ну, то він винуватий. Ну, що ж ми тут скажемо, якщо він так зробив? А може він не зробив так? Поспілкуватися з Олексієм Шараном нам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. Удома нам ніхто не відчинив. У єпархії вчинок священника теж не коментують. Лишень повідомили, що його відсторонили. Да, він поза штатом. Все, більш нічого сказати не можу. Тим часом селяни збирають підписи, що перехід до ПЦУ був законним і минув мирно, без сутичок. А ще закликають Службу безпеки звернути увагу на вчинок свого колишнього настоятеля. Адже відвідувати країну-агресорку та вітати з іменинами російського президента під час війни неприпустимо. І отакі вчинки він робить публічно. Він публічно це зробив, так? Це Служба безпеки зобов'язана. Це те, що миротворці його добавили, це мало. Це я рахую, Служба безпеки має зайнятися. Та у СБУ повідомили, що наразі підстав для розслідування не бачать. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.